Насправді, старт виборчого процесу до місцевих органів влади почався не 5 вересня, як це передбачено законом про місцеві вибори, а значно раніше – виборами в 205 окрузі в Чернігові, де ми бачили зухвали використання адмінресурсу, коштів, зловживання владою тощо. Виборчий штаб кандидата провладного Березенка базувався у обласному управлінні СБУ. Туди щодня, як на роботу, ходили обласний прокурор, начальник обласного СБУ, начальник міської міліції, голова обласної державної адміністрації, і вони робили все для того, щоб дати можливість висуванцю Порошенка сфальсифікувати вибори і отримати в незаконний спосіб мандат народного депутата. Мені прикро визнавати, але через півтора роки після Революції Гідності сьогодні вся Україна знову є свідками масштабного, цинічного, зухвалого використання адмінресурсу, зловживання владою з метою отримання перемоги на виборах. Я прогнозую, що місцеві вибори будуть надзвичайно брудні, надзвичайно скандальні. Президент Порошенко, очолювана ним вертикаль державних адміністрацій, будуть по повному використовувати адмінресурс для того, щоб сфальсифікувати результати виборів, для того, щоб отримати максимальну кількість депутатських мандатів. Адже вони розуміють, що таким чином суспільство, вони мають продемонструвати суспільству свою силу, свою підтримку, і заради цього пустяться на будь-які порушення закону. Що стосується виборів на Донбасі. Я вважаю, що вибори на Донбасі проводити не можна взагалі. Саме тому ми зареєстрували відповідний проєкт постанови Верховної Ради. Ми вважаємо, що не можна давати можливості тим, хто півтора роки тому зрадив країну, хто проводив незаконні референдуми про від'єднання від України Донецької і Луганської області, давати їм сьогодні можливість у законний спосіб обиратися, ставати депутатами, ставати законною владою, щоб завтра знову зраджувати країну. Зважаючи на те, що наші правоохоронні органи майже не працюють і немає жодного вироку проти лідерів сепаратистів, зокрема голови Луганської обласної ради Голенка, колишніх народних депутатів України від Луганщини Тихонова, Кілінкарова, Пристюка, Єфремова, зокрема, наприклад, колишній мер, не колишній, а діючий мер Слов'янська Штепа, мер Стаханова Борисов, які більше ніж рік сидять у тюрмі, при цьому вироку немає, отже, формально мають можливість балотуватися і ставати знову мерами. Тому ми вважаємо, що вибори на Донбасі можна проводити лише тоді, коли припиняться бойові дії на території цієї нашої країни, коли буде звільнена територія, коли там буде встановлений мир і коли буде проведена десепаратизація, щоб усі ті, хто зрадив рідну країну, щоб вони були позбавлені будь-яких політичних прав, щоб їм було заборонено обиратися від сільської до Верховної Ради, щоб їм було заборонено працювати вчителями від дитячого садка, щоб вони не сіяли заразу сепаратизму у розум покоління, підростаючого в тому числі українцями.